Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Іоанна і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло, і ось з'явились їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякались. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться, не бійтесь». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син Людський не воскресне з мертвих». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Брати і сестри, хочу сказати ці слова до всіх молодих, які можуть тепер бачити на цю святу месу. Я хочу поділитися з вами цю велику радістю з того, що Бог покликав мене до того, щоб служити йому в церкві як священник. Вибачайте, як щось скажу неправильно, так як має бути по українську, я ще навчаюся. Але я маю надію і велику віру в те, що ви мене зрозумієте. Знаєте, семінарії – це є таке особливе місце, в якому молоді хлопці приготовуються до того, щоб бути священником. І воно також приготовує до такого життя духового. І на цю хвилину в нашій семінарії в Польщі приготовується до того життя, священського життя, більше як 30 хлопців. І кожен з них приїхав з різних сторон Польщі, світу. А Бог справив велике чудесо, що всі могли приїхати в одне місце, до Обри, в Польщі, щоб там розпізнати свої покликання, щоб чути голос Господа, то, що Він хоче нам сказати, щоб також виконувати Його святу волю. Кожен з тих молодих хлопців, тож і я, коли я був в семінарії, ми маємо різні думки, мрії до того, де ми хочемо виїхати після освічення, закінчення семінарії. Бо ми, місіонери облати, ми служимо у цьому світі. І одні думають про Мадагаскар, ще інші думають про Америку, Канаду, інші вибирають Україну, а ще інші хлопці залишаться в Польщі, щоб там служити як реколекціоністи чи душпастери. Але, знаєте, щоб відкрити це покликання до того, щоб служити Господу в церкві як священник, це не завжди є таке легке. Я сам досвідчив такого страху, я казав Господу, що Господи, ти кличеш не того хлопця, якого маєш кличати, бо я думаю, що є багато інших, кращих хлопців від мене, які можуть служити тобі в церкві як священник. Я є завеликий грішник і я не знаю, чи я зможу виконати твою святу волю. Дopiero пізніше, коли я вже вступив в семінарій до монастира, я зрозумів, що це Господь мене покликав. І що Він дає мені потрібні сили до того, щоб бути на цій дорозі. Бо Господь Ісус каже в Євангелії, що Він прийшов, щоб покликати не справедливих, але грішників. Дорогі брати і сестри, ви молоді, які, може, слухаєте тепер моїх слів. Якщо у твоєму житті колись була така думка, щоб
віддати своє життя Господу, яко священник, яко монах чи монахиня. І товаришу, в тобі при цих думках страх, якась непевність, то я хочу тобі сказати сьогодні щось дуже важливого. Не бійся заризикувати. Бо треба нам довіряти Господу, бо Він знає то, що для нас є добре. Треба нам почути Його голос, бо Він неустанно до нас говори, бо Він є любов'ю і Він хоче для нас тільки добра. В Святому Письмі багато разів падає такі слова «не бійся». Сьогодні теж ми чули в Євангелії. І ці слова, вони падають більш як 300 разів в Святому Письмі. І ці слова, вони доторкають не тільки нашого життя, але також життя нашого, також нашого покликання. І коли візьмеш в свої руки Святопісмо і будеш його уважно читати, то звернеш увагу дуже швидко на цю, що вже великі герої віри в Старому Завіті, вони також ставали перед вибором свого покликання зі страхом. В книзі Буття ми зустрічаємося з Авраамом, якого Бог покликав до того, щоб він залишив місце своєї родинної землі, і він пішов в місце, в яке скаже йому Бог. Для нього це не було таке легке, бо ми зустрічаємося з ним, коли він має 75 років. Але що Авраам робить? Він слухає Господа і йде за ним, за його голосом. І тому Авраам стає пізніше батьком великого народу, а для нас сьогодні він є таким знаком, добрим прикладом, як маємо довіряти Господу. Інший приклад – це Мойсей, якого Бог вибрав до того, щоб він визволив Ізраїля з рук єгипціан. Він не знав до кінця, чи він зможе виконати волю Господа. Тому каже до нього: «Господи, я маю йти до фараона і йому сказати, щоб він дозволив народові Ізраїля вийти з Єгипту. Я маю йти? Я не можу. Я не знаю, чи я можу добре говорити. Я маю з цьому проблеми». А Господь йому каже: «Іди, я є з тобою, моя рука є над тобою і нічого злого тобі не буде». І він разом з Господом, він міг зреалізувати свої покликання. І дозвольте ще один приклад, теж зі Старого Завіту. Це історія Гедеона, якого Бог вибрав до того, щоб він теж визволив Ізраїля з рук мідіанітів. Він стався таким хорошим героєм, тільки що він дуже часто також боявся. І Господь йому сказав: «Іди з цю силою, яку ти маєш, і визволи Ізраїля з рук мадіанітів. Бо я тебе посилаю, ти йдеш з моєю силою». Дорогі брати і сестри, така непевність майбутнього може бути з тобою через ціле твоє життя. Особливо тоді, коли будеш думати над своїм майбутнім, яку дорогу маєш вибрати, чи це буде дорога як священник, монах, монахиня, може в сім'ї, в родині. Але знаєш, не мусиш боятися, бо Господь є цілий час біля тебе. Він хоче для тебе тільки щастя і добра. Що ти маєш зробити? Почути його голос, довіряти йому, відкрити своє серце перед ним. Прошу вас сьогодні, щоб ви молилися про нове покликання, щоб ніколи не бракувало тих молодих людей, які будуть нам проголошувати Слово Боже, які
про нове покликання до священства, щоб не забракло тих молодих хлопців, які будуть служити Господу як священники, які будуть роздавати нам живого Бога. Прошу вас, щоб ви молилися також за своїх душпастерів в ваших парафіях, щоб ми ніколи не залишили перед наших очу Господа, який він нас покликав, бо він є любов'ю. Амінь. Богу подяка.